Вітаю. 24 грудня, неділя. У прямому ефірі 34-го телеканалу «Деталі підсумки» у студії Тетяна Заєць. Говоримо про головні події тижня, що минає. 33 скорочені маршрути чи нова транспортна мережа міста? Як, не піднімаючи вартості проїзду, дніпрян змусять платити більше? Від розстріляних трамваїв до крадіїв із гранатами. Невтішні підсумки 2017-го. 30 гривень за 1 долар та мінімальна зарплатня у 3700 гривень. Фінансові сюрпризи 2018-го. 33 міські маршрути скасують. Про це на початку тижня заявили у департаменті транспорту. Меморандум про зміну мережі підписали усі перевізники міста, адже погодилися із його умовами. Ця новина одразу ж викликала обурення у дніпрян. Спочатку писали у соцмережах, потім почали збирати підписи з вимогою не відміняти рейси. Чи зможуть люди вплинути на рішення чиновників? Думки містян збирала Олена Кузьменко. Ірина мешкає в Авіаторському. У будні, каже жінка, на автобусній зупинці шикуються довгі черги. Одні їдуть на роботу, інші – в університет. Сама Ірина працює на Південмаші. Звістка, що 109-й маршрут приберуть, її здивувала. Якщо відмінять 109-й маршрут, то прийдеться добиратися двома, а трьома. Як би за себе це так. У мене ще є дочка-студентка, яка вчиться в університеті. І виходить, що тоді теж прийдеться робити дві пересадки. Як би для студента 500 гривень в місяць викидав для того, щоб приїхати тільки на учебу, за стипендію, це дуже дорого. А якщо посчитати, що ще не 500 до роботи, і дитину 500 тисяч в місяць тільки на дорогу, це якби для двоїх. В Авіаторському мешкає понад 2000 людей. І відтепер замість двох маршруток, які ходили з інтервалом у 4 хвилини, всім доведеться втиснутися в єдину 60-ту. Це житломасив Кам'янський, колишній Фрунзенський. Зараз тут курсує три маршрути. За новою схемою два з них – 124-й та 124-А – скасують, а 125-й – скоротять. Мешканці як один проти таких змін. Зараз так радувались вот этим і 125-му, і 124-му. Для нас це щастя. Ви обратіть увагу, по утрам які тут очереди. І по вечорам теж, вихідні дні. І убрати, це я в маршрутці узнала, просто одні. Це преступлення, розумієте? Это преступление перед жителями Фрунзенского массива. Ни зла, ни слов, ничего не хватает. Фрунзенский очень плохая развязка, только трамвай. Очень много, большой массив, много людей живет, что только центр и все. И Островского тоже проходной. Должно быть Островского отдельно, например, на парус, на победу должна быть маршрутка. Очень испугалась. Очень хорошие маршруты поотменяли. Не только 124-е и другие. На транспорт очень много уходит денег. День у меня уходит на транспорт 12 гривен без пересадки. Пересадка в два рази більше. Диспетчер маршруту Наталя каже, люди скаржаться і просять нічого не змінювати. Людям буде неудобно їздити з пересадками, більше часу буде затрачено на дорогу, зима впереді. Та і взагалі, скільки людей залишиться без роботи, водителів, це ж звісно. Многі люди, навіть пасажири, говорять о тому, пусть подорожає проїзд там, на пару-тройку гривень. Ну так по времени, мы же экономим время в пути. На работу и обратно, а детей в школу, в детский сад тоже ж возят. Дублюючими на масиві є маршрути 126, 95, 23. Усі вони попутні. І у годину пік їхатимуть переповненими, кажуть водії. Адже потік пасажирів великий. Звісно, великий. Це особливо утром, от п'ятий круг, ми майже не зупинялися. Тобто з п'ятого кругу я приїхав, я без остановки. Приїхав і уїхав. І к вечору опять будуть круги за кругами, тому що завоз людей з роботи будуть повертатися. Ми утром їздимо з інтервалом 3 хвилини. На кожній остановці нас спрашують, чому машини загружені, забиті, утром взагалі. Ну... Людям некак уїжджати. Якщо уберуть ці маршрути, що я не знаю, як вони будуть добиратися. Найбільше людей лякає невідомість. Як реально ця вся схема працювати буде, ми ж не знаємо. Ну, возмущення багато, тому що реально люди більше від невідомства. Вчора люди тут збирали підписи для того, щоб поставити маршрут. Збирають підписи і у електронному вигляді. Петиція за те, аби обговорити скасування маршрутів з мешканцями, вже набрала більше як 1000 голосів з потрібних 900. Громадський активіст Іван Васючков вбачає у таких змінах чимало плюсів, тому що про реформу транспорту говорять вже декілька років. Проте у меморандумі є і недоліки. Є і великі, не то що недостатки, а опасіння того, що качественна ця реформа, вона може
может не быть проведена. Да? Судя по тому, как ее начали, с отсутствием практически всей информации. Да? Нам объявили, что что-то там меняется, что-то сокращается в принципе, но абсолютно непонятно, а что дальше будет есть. Да? Если взять тот же Приднепровск, жилмассив, откуда убирают два довольно важных маршрута, один студенческий, 134-й, и для рабочих 135-й, да? А чем они будут добираться? И таких запитань багато. За словами активіста, аби впровадити нову систему перевезень. І головне, аби мешканці відчули позитивні зміни, знадобиться не один рік. За словами чиновників, із 33 маршрутів, які планують скасувати, 13 на сьогодні майже не обслуговуються. Інші ж дублюються або мають альтернативу у електротранспорті. За умовами меморандуму змінювати транспортну мережу почнуть вже у січні. Олена Кузьменко, Олександр Моренко. Деталі підсумки. А от чи дійсно наступного року дніпрянам доведеться їздити із пересадками та платити більше? Спитаємо у начальника міського департаменту транспорту Ігоря Маковцева. Я вас питаю, вітаю, пане Ігорю. Скажіть, будь ласка, ну ви бачили невдоволення мешканців. Скажіть, будь ласка, були попередні перемовини з ними щодо зміни маршруту? Ну вот смотрите, то есть я хочу успокоить на самом деле всех горожанин, что вся информация, которая появилась и в средствах массовых информациях, и в социальных сетях, ее взяли действительно из меморандума, который был подписан во вторник на этой неделе. Действительно, меморандум – это документ, который предполагает собой образно намерение. То есть мы со стороны департамента обозначили свои намерения, то есть действительно увидели определенные проблемы в маршрутной сети города. Со стороны перевозчиков основное из обязательств это было не поднятие стоимости проезда, техническое состояние транспортных средств, контроль, четкий контроль, 100% работа GPS-ов и там определенные длинная история обязательств. Вот. После этого появилась небольшая вакуум в информации, брак информации, особенно то, что произошло с 157А маршрутами и 101 маршрутами. То есть люди подумали, что маршруты, которые действительно очень важны горожанам, их будут ликвидировать. Хотя они остаются, просто существует замешательство в названии маршрутов. Они думали, что это 101 маршрут, но по факту они передвигаются на 101А. Они думали, что это 157 маршрут, а по факту они передвигаются на 157А. Действительно, из громкой цифры 33 маршрута мы говорим о том, что 9 маршрутов там в принципе никто не обслуживает. И 4 маршрута находятся по одной машине, то есть из 33, по сути, маршрутов получается 20 маршрутов. И после того, как мы начали обсуждение по корректировке, и эти обсуждения проводятся и в дальнейшем, и сейчас, и департамент транспорта, и выходные работают, встречаясь с определенными специалистами в этой отрасли, мы видим, что есть вопросы. Есть вопросы, есть критика, и в некоторых местах... Вопросы по поводу, а вы оставляете короткие маршруты, убираете длинные маршруты. То есть мы говорим о том, что о видоизменениях. То есть, ну, есть и короткие, есть и длинные, в основном длинные дробятся, понятно. То есть есть доля правды, что маршрут имеет специфическое направление, как так называемый студенческий, то есть микрорайон должен выезжать студенческий район. Мы это все сейчас обсуждаем. В пятницу на профильной комиссии депутатской департамент предоставил свои наработки. Мы увидели проблемные вопросы, там порядка 7-8 маршрутов, и мы в дальнейшем будем искать консенсус и между, соответственно, и гражданами, департаментами, депутатами, так что это рабочий процесс. Смотрите, мы на одном маршруте мы увидели, какие изменения происходят. Поселок Мирный, проспект
субъект мира. Если следовать тому, что предлагается вот, согласно меморандума, этот маршрут дробится на 4 части, и, соответственно, 6 умножаем на 4, получается в одну сторону 24 гривны. Вот это негодование жителей. Как вы будете здесь, в данной ситуации, выкручиваться, грубо говоря? Вы немного юлите в том, что вы говорите о том, что у нас там на 4 маршрут разбился. То есть максимум у нас разбивается на 2 маршрута, и мы те маршруты, которые не имеют замещения электротранспорта, старались не трогать. То есть в любом случае направление имеет возможность пересадки на электротранспорт. Но это увеличение стоимости проезда. Старый маршрут, тот, который длинный будет, и если его сокращать, то там снова же будет пересмотрен тариф на новом маршруте. То есть, совершенно там в 2, как вы говорите, в 3-4 раза подорожание на маршрутах этого не будет. Нет, я говорю о том, что с пересадкой в одну сторону, возможно, оплата будет 12-18 гривен. Мы говорим о том, что существует по этим направлениях работа электротранспорта, и у вас есть альтернатива ехать не за 12 гривен, а за 3. Скажите, пожалуйста, вот можно ли, допустим, отказаться от коротких маршрутов и оставить длинные маршруты? Ну, по всем нормам маршрутной сети и урбанистики города, длинные маршруты, они нелогичны. То есть основные задачи маршрутной сети – это перемещение основных пассажиров, то есть это микрорайоны спальные, в пересадочные пункты, в нашем случае это центральная часть города. Нелогично ехать с спального микрорайона в спальный микрорайон. То есть в спальном микрорайоне в основном люди живут. То есть если мы говорим о глобальных передвижениях пассажира по городу, в основном, и у нас специфика такая города, все у нас люди со спальных микрорайонов едут в центр города утром, а вечером возвращаются обратно. Эти исследования мы наблюдаем. Эти исследования, то есть они логичны и показывают правду. Если мы видим маршруты, которые там образно пересекают весь город через центральную часть города, ну, например, там маршрут Левобережный 3, там Тополь 3, например, там маршрут, либо там Победа 6, там Западный. То есть это маршруты, которые пересекают всю центральную часть и с микрорайона в микрорайон. То есть они алогичны. Во-первых, они имеют очень большую длину, 27, 28, 29 километров. Ну и, соответственно, на такой длине тариф в том состоянии, в котором он находится, он не может быть. Ну, альтернативу какую вы предлагаете? Допустим, кому-то не по карману даже вторая пересадка. Вы говорите электротранспорт. У нас недостаточно электротранспорта, вы же знаете прекрасно. И трамваев, и троллейбусов. Какие могут быть в данном Смотрите, случае? На данный момент, когда мы делали исследование, мы увидели в электротранспорте даже запас мощности по перевозу пассажиров. Это вы говорите, имеете в виду троллейбусные маршруты? И троллейбусные, и трамвайные. То есть у нас есть проблема в электротранспорте. Это недостаточное количество обслуживающего персонала. Но эта же проблема существует и на автобусных маршрутах города. То есть это проблема глобальная вообще города, страны. То, что у нас идет отток кадров. Но при этом это не значит, что электротранспорт у нас полностью переполнен и ходит в переполненном состоянии. Вы можете выйти на улицу и посмотреть, что и в том же троллейбусе, и в том же трамвае достаточно еще места, просто люди не особо пользуются. Ну, часы пик – это раз, и во-вторых, не всегда электротранспорт в том состоянии, когда там закрываются двери, либо он может из пункта А в пункт Б действительно гарантированно довести пассажира. Вот здесь есть проблема. Скажите, вот 2017 городской голова объявлял годом электротранспорта. Открыт уже первый маршрут, долгожданный, на парус. Дальше какие планы, поскольку действительно это очень удобно? Да, мэр города в начале года объявил городом электротранспорта. В конце года мы можем говорить, что этот год продлевается.
То есть он переходит в 2018-2019, то есть вообще выбрана такая определенная стратегия в городе для восстановления коммунального транспорта. То есть это мэр города имеет эту инициативу, мы ее полностью поддерживаем, помогаем ему в этом, это достаточно сложно. То есть один маршрут, второй, то, что нагремевший, да, действительно, мы открыли. Мы технически готовы сейчас открыть 10-й маршрут, то, что мы анонсировали. Анонсировали победа, железнодорожный вокзал, который накроет действительно большое также направление, которое задублирует те же автобусные маршруты, и у вас будет, не у вас, это компромиссное решение, да, будет, он технически полностью выполнен, мы ждем машины, поставки будут, мы это закроем. Также ведутся работы по продлению 5-го маршрута троллейбуса, также на железнодорожный вокзал, там уже петля пересечения Александра Поля, проспекта Пушкина выполнено. В ближайшее время приступятся работы на Фабра, Дмитра Яворницкого, перекресток, правый поворот. Ну и, соответственно, там параллельно начнутся работы по продлению контактной сети на улице Курчатова. Там также все проектные работы выполнены. Сейчас получаются уже акты и разрешения на начало работ выполнения. И тоже закроется эта история. Что касается Сокола. Сокол у нас несколько раз попадал в проектную экспертизу. Экспертиза отклоняла. Проектанты исправляли свои, которые предъявлены были замечания. Очередной раз проект на экспертизе. Надеюсь, в этот раз мы его пройдем успешно. И в следующем году мы приступим к работам по маршруту на Сокол. Планируем сдать его в сентябрь-октябрь месяц следующего года. Также у нас планы и уже существует проект накрытия контактной сети на жилмассив Солнечный. Да, мы имеем там две машины сейчас автономного хода, но принято решение действительно там закрыть контактной сетью, и эти машины автономного хода используют в другом направлении. Принято продлить маршрут до Победы 6 троллейбусный. И, ну, еще часть там наработок, которые у нас уже практически нет времени. Скажите, последний вопрос очень коротко. Вы готовы услышать жителей, где есть спорные маршруты? И с 1 числа, я правильно понимаю, еще такой глобальной замены одного маршрута на другой, либо сокращения не будет? Но вы должны понимать, меморандум – это не узаконение изменения маршрутной сети. Маршрутная сеть узаканивается при помощи решения исполкома. Ну, не помощи, это такая процедура узаконения. Сейчас висит проект решения исполкома. В процессе подписания всех там бюрократических процедур прохождения этого проекта подразумевается также рассмотр профильной депутатской комиссии. И все в цивилизованном варианте. Мы готовы обсуждать любую точку, любой маршрут, любое изменение. То есть и в нашем же, соответственно, как бы желание, чтобы маршрутная сеть не ухудшила людям жизнь, а наоборот улучшила. Спасибо большое. Дякую, Ігорю. І про меморандум із перевізниками та скасування маршрутів ми говорили із начальником міського департаменту транспорту Ігорем Маковцевим. Напередодні новорічних свят кожен із нас мріє про те, що Новий рік обов'язково принесе тільки позитивні зміни. Ми бажаємо, аби у році, що минає, лишилося усе погане. 2017-й – не виключення. Загиблі та поранені бійці, стрілянина у місті, аварії, у яких загинули десятки людей. Про невтішні підсумки 2017-го – у сюжеті далі. Это явно, что с какого-то пневматического пистолета, такого не считаем, что оружие. Ну, разбили стеклопуля, вот здесь попадание. Січень 2017-го у Дніпрі поцілили у трамвай. То був п'ятий випадок обстрілу електротранспорту. На щастя, обійшлося без жертв. У салоні їхали лише кондуктор та техпрацівник. Однак такі випадки влетять у копійчину і без того недофінансованому міські електротрансу. Щоб поставити це стекло по старим розсенкам, не обходиться около 3000 гривень. Одно? От одно стоїть 1000, да, плюс робота і плюс старе стекло, около 3000. Починаючи зі стрілянини по електротранспорту, випадків застосування зброї у місті тільки більшало.
може там реально буде чоловіка. А це аматорське відео резонансної стрілянини на проспекті Гагаріна 24 липня. Постраждало семеро осіб, двоє загинули. Уже потім стало відомо, що то було розбирання двох груп чоловіків. Поліція вилучила один автомат та два пістолети. Одна із версій конфлікту – фінансові непорозуміння. Якоби, що кому-то там должен денег. На самом деле, он не должен их. Ми приїхали з бумагами. Разобраться, что вот все бумаги, никому денег не должны. Потом подвалило, сперва был их один или два человека, потом подвалила резко толпа, и у одного под курткой я увидел автомат. Стан двух тяжкий, стабильный, и стан трех среднего ступени тяжкости. Наразі такой наявной загрозы для життя немає. Поранення різноманітні, поранення черевної порожнини, поранення кінцівок, вогнепальний перелом гомілки і сліпі поранення м'яких тканин. Кадри одного із кривавих пограбувань у Дніпрі, у Придніпровську. На початку листопада озброєні чоловіки напали на працівників поліції. Я слышала взрывы, я слышала крики, я слышала беготню. Я выглядывала в окно, в дверь, и увидела, здесь мужчина лежал на лестничной площадке. Крадії вдерлися у квартиру, коли господарі були на відпочинку, однак відчиняти двері правоохоронцям та здаватися добровільно зломисники не планували. У результаті один патрульний отримав кульове поранення руки. Унаслідок вибуху гранати постраждали четверо оперативників. Зловмисники намагалися втекти з місця пригоди. Відбулася перестрілка з патрульними поліцейськими. Також була застосована ще одна граната попередньо F1, після чого підозрювані зникли з місця пригоди. Протягом року за незаконне поводження зі зброєю відкрито більше 1000 кримінальних проваджень. Із них близько 800 розкриті, підсумовують в обласній поліції. Але, на жаль, у порівнянні з минулими роками кількість випадків незаконного поводження зі зброєю не зменшується. Незаконного обігу зброї вилучено понад 40 тисяч патронів, близько 500 одиниць вогнепальної зброї, понад 1000 гранат, понад 1000 вибухових пристроїв. Поліція в даному напрямку працює досить ефективно. Однак, звичайно, те, що наша область є тією, що межує з областю, де в нас проходить АТО, то є для нас такою проблемою до області. Дійсно завозиться зброя та вибухові пристрої. На другому місці за кількістю пригод у Дніпрі – дорожньо-транспортні. За рік маємо майже 6 тисяч ДТП. У минулому році ця цифра була на кілька сотень менша. Цьогоріч, додають у патрульній поліції, відзначається тенденція до зростання дорожньо-транспортних пригод. Тут має не останню роль те, що водії все ж таки в якійсь мірі можуть свою безкарність відчувати. За статистикою, у п'ятницю найбільша кількість дорожньо-транспортних пригод. Приблизно той час, коли люди їдуть на роботу або повертаються з роботи, у цей час стає найбільша кількість дорожньо-транспортних пригод. Дніпряни ще довго пам'ятатимуть червневу аварію на проспекті Гагаріна. Позашляхових збив двох дівчинок, одна з яких загинула на місці. Водій автівки не побачив розмітку, яка практично стерта, адже пішохідного переходу тут немає 4 роки. Независимо от того, какой пункт правил нарушил водитель, то есть либо это скоростной режим, либо это несоблюдение правил переезда перекрестка, либо нерегулированного пешеходного перехода, то есть он в любом случае будет нести ответственность за нарушение ПДД, которое повлекло тяжкие последствия. Аварія за участі поліцейських сталася на вулиці Панаса Мирного. «Шевроле Авео» зіткнулося зі службовим автомобілем BMW X5. В останньому на момент аварії знаходився водій та заступник начальника ГУНП у Дніпропетровській області Володимир Богоніс. У нього незначні тілесні ушкодження та зламана рука. Водій «Шевроле Авео» від отриманих травм помер у лікарні. Одна зі страшенних ДТП, де під коліса потрапили троє студентів аграрно-економічного університету, сталася у жовтні цього року на вулиці Космічній. Щодня цим переходом користуються тисячі студентів вишу. Керівництво університету неодноразово зверталося із проханням поставити тут світлофор. Але поки марно. Ми обращались багато разів. Говорять, що нормативи
от дороги не позволяют. Там вот буквально в 200 метрах отсюда, там 12 лет назад примерно, тоже погиб студент 5 курса. Тут у нас когда-то пострадал наш преподаватель, переходил дорогу. Наступил. Ну, якесь сміття було, дошка чи що. Відбувся щелчок. Я випригнув з хати. Відбувся вибух. І все, що пам'ятається. А ще Дніпро протягом року приймав поранених зі Сходу. Новозванівка, Красногорівка, Зайцеве, Авдіївка. Звідки тільки не доставляли солдатів. За їхнє життя 365 днів боролися дніпровські лікарі. Майже 3000 врятованих на рахунку лікарні Мечникова. Закладу, який за останні кілька років перетворився на військовий шпиталь. Больниця Мечникова – символ милосердя. Наші врачі і сестри спасли тисячі больних, сотні ранених. Хочеться, щоб і наступний рік був таким же, коли кожен із нас думав о ближнім, думав о солдаті, який на фронті, о чоловіку, який попав в найбільш складну ситуацію в своїй житті. Хочеться, щоб ми разом стали чуточку милосерднішими. Насиченим для Дніпра рік був і з політичної точки зору. Запам'ятається 2017-й низкою скандалів, пов'язаних із міською радою. Зокрема, звільнення із посади секретаря В'ячеслава Мішалова. Кількість слухів вокруг моєго імені і моєї должності перевалило так би критичну масу. Як будь-який європейський політик або чоловік, який вірить в європейські цінності, хочу доказать своим добровольным уходом в отставку обратно, что я, не держусь ни в коем случае за это место, это не является каким-то золотым унитазом для меня. Наприкінці жовтня В'ячеслав Мішалов так пояснював журналістам своє бажання піти з посади. До речі, у кріслі секретаря пан Мішалов провів майже 2 роки. Заяву про звільнення написав за власним бажанням. Про чиновника говорили, що будівельна фірма його батька виграла тендери на ремонт центрального мосту і набережної Перемоги. Що його звинувачують у корупції, що у політичній силі, яку представляє пан Мішалов, розгорівся скандал. Можна сказати так, що міський політичний режим набув стабільності, тому що в результаті всіх цих подій міський голова став реальним головою і більшість в міській раді стала стабільною. Тому всі рішення, які він хоче прийняти, вони приймаються. Це достатньо добре для розвитку міста, тому що немає супротиву з боку опозиції. Однак політологи зауважують, така політична стабільність з іншого боку несе за собою і відповідальність керівництва міста за глобальні проекти, які реалізовуються. Це добудова 3 станцій метро, ремонт нового мосту та розвиток електротранспорту. Тетяна Зайця, Андрій Миронюк та Богдан Пападін. Деталі підсумки. Рік реформ. У 2017-му зміни торкнулися чи не усіх основних сфер життя українців. Медична, пенсійна та житлово-комунальна реформи із суперечками та скандалами, але таки були прийняті. Що вже змінилося та чого чекати у році наступному? Деталі у сюжеті Олени Гречко. У жовтні Верховна Рада таки проголосувала за пенсійну реформу. Прошу голосувати! Прошу підтримати! «288 за. Закон прийнято». Страховий стаж збільшили з 15 до 25 років, а самі пенсії перерахували та осучаснили. За даними Мінсоцполітики, підвищені пенсії вже з жовтня-листопада отримали трохи більше 10 мільйонів українських пенсіонерів. З них мінімальну доплату до 200 гривень нарахували майже 5 мільйонам. Понад 2 мільйони отримали від 200 до 500 гривень. До 1000 гривень надбавки дали більше 1 мільйону. Понад 1000 отримали 2 мільйони людей. Надбавку отримали ті, хто мав високу легальну зарплату та хороший стаж, кажуть в обласному управлінні пенсійного фонду. Утім, таких небагато. Перерахунок торкнувся практично майже всіх пенсіонерів. Це більше практично біля 950 тисяч пенсіонерів в області. Середній розмір підвищення в результаті проведеного перерахунку складає 903 гривні. Пенсіонер Юрій Іванович все життя проробив керівником на ЮМЗ. Каже, після перерахунку своєю пенсією задоволений. Мені дуже добре додали. Стаж 35 років. Я працював начальником об'єкта,
противоракетной обороны. То есть завод делал изделия, мы их устанавливали. Підвищена пенсія і у Людмили Володимирівни. Вона все життя пропрацювала головним бухгалтером. 47 років. Добавили багато. У мене просто коефіцієнт страхового стажу великий. Різні категорії людей, різні страхові стажі. Одним посчитали, другим не посчитали. Ті ж, хто мав невелику зарплатню, отримав по 100-200 гривень надбавки. Я ще працюючий пенсіонер. Я до цього на стройці працювала. Мені додали 220 гривень. Я не дуже довольна. У мене 42 роки стажу. Не перерахували виплати тим, хто отримує так звану спецпенсію. Це депутати, прокурори, держслужбовці та інші категорії. От у наступному році військовим пенсіонерам виплати переглянуть. Поки що осучаснення їх теж не торкнулось. Ми зробимо зміну пенсійної системи для 550 тисяч військових пенсіонерів. Підвищення пенсії для військових пенсіонерів може бути не меншим в середньому, ніж 1500 гривень. Але зрозуміло, що бойові пенсії будуть в рази більші. Поки цей законопроект на розгляді. Значною подією 2017-го стало прийняття медичної реформи. Поки Верховна Рада голосувала, на вулицях українських міст активісти та волонтери лягали на землю і накривалися простирадлами. У такий спосіб вони підтримували зміни в медицині. Не було безкоштовної медицини вже 25 років. Майже з самого початку люди почали платити, а зараз платять за все. Ми міняємо систему, щоб були фінансові гарантії для наших громадян, щоб вони не боялися навіть йти до лікаря або захворіти, бо вони думають, що вони будуть фінансово зруйновані. До акції долучилося і Дніпро. Один из наших активистов ложится, мы будем обрисовывать мелом с целью того, чтобы показать, что каждую минуту одна жизнь уходит в нашей стране в другой мир. У жовтні з четвертої спроби Верховна Рада за законопроект таки проголосувала. Новацій в медицині, які передбачає реформа, чимало. По-перше, лікарні стануть підприємствами і отримуватимуть кошти за кожного окремого пацієнта, а не за ліжко-місце. Тож, буде така собі конкуренція серед медичних закладів. Пацієнт, у свою чергу, самостійно обиратиме, де лікуватись та у якого сімейного лікаря. Також українцям зможуть виписувати препарати, якими лікуються в Європі, бо керуватимуться міжнародними протоколами. Не за горами перехід і до страхової медицини. Більшість змін почнуть діяти вже з січня 2018-го. У 2017-му відбулися зміни і в комунальній сфері. За відповідний законопроект депутати проголосували у листопаді. Він вступить у силу вже за півроку. Змін чимало. Власники квартир укладатимуть договори зі всіма постачальниками – водоканалом, теплоенерго, газовиками, енергетиками. А ще самі обиратимуть ЖЕК або керуючу компанію, що обслуговуватиме будинок. На сьогодні відповідального третього ліця немає. На сьогодні відповідальні непосередньо ми – жильці наших домів. За несвоєчасну сплачену комуналку нараховуватимуть пеню – 0,01% від суми заборгованості за кожен день несплати. Утім, експерти у дієвість таких штрафів не вірять. Кажуть, аби не довелося заборжників віддуватися тим, хто справно платить. От 5 до 10% в кожному домі неплательщиків. Нет, опять же, процедури, як це має відбуватися. Хто буде начислять пеню, як він буде знати, є ли задовженість у чоловіка по зарплаті. Лічильник на кожен дім, а не квартиру. Згідно нового закону, вже в наступному році багатоквартирні будинки мають встановити колективні прилади обліку води та тепла за власний рахунок. І на воду холодную, и на воду горячую. На тепло понятно, там другого варианта быть не может. Но если у меня есть индивидуальный счетчик, почему я должна в общий котел складывать свои деньги? Получается, что какой-то человек не платит за услугу, какой-то платит. Анжеліка Пилипенко каже, законопроект ще потрібно доопрацювати. Так вважають і власники багатоквартирних будинків. Утім, вже у 2018-му ми отримуватимемо комунальні послуги по-новому. Реформи реформами, та
не менше людей хвилюють і ціни. У 2017-й ми ввійшли з підвищеною мінімальною зарплатнею. Мінімальна заробітна плата нас удивила в прошлом году, когда резко она выросла с 1600 до 3200. Она 3200 была на начало года, 3200 на конец. Следующий год у нас начнется 3723. И при этом нам обещают, пока так, попугивают несколькими повышениями минимальной зарплаты на протяжении года. Та разом з мінімальною зарплатою росли і ціни, каже Михайло Крапивко. На різні групи товарів від 5 до 20%. А ще підвищена мінімалка посприяла скороченню робочих місць. В этом году, за 17-й год, у нас безработица уже достигла 9, перешагнула чуть-чуть через 9%. Но это довольно существенная цифра и, я бы сказал, даже критичная. Неспокійним був і курс долара. Він навіть перевершив очікування Нацбанку. Мы планировали этот год закончить с курсом 27,2, ну, к сожалению, уже 28 с копеечками. На запланированный показатель мы не вышли. На следующий год запланировано 30,1. Реформи, за які проголосували наприкінці 2017-го, реально почнуть діяти вже на початку 2018-го року. З січня, наприклад, має запрацювати реформа первинної медицини. Далі – житлово-комунальна. Олена Гречко та команда операторів 34-го телеканалу. Деталі підсумки. Дніпро вже готовий зустрічати Новий рік. Цього тижня у місті засяяла алея на проспекті Яворницького. Заграли вогнями і дві відомі городянам міські ялинки. Із карнавальною ходою відкрили першу у парку Глоби. Наступного дня – головну ялинку на площі Героїв Майдану. Євгенія Москалець зібрала деталі свята. Кілька секунд і казкове містечко на площі Героїв Майдану сяє. Після зворотного відліку вогники спершу вімкнули на декораціях довкола, а вже потім гірлянди запалили і на 26-метровій ялинці. Святкова ілюмінація обійшлася місту у 1 700 000 гривень. Запрацював і цьогорічний ярмарок на площі. Городяни, які прийшли на відкриття головної ялинки, поділилися враженнями. Святковий настрій, зрозуміло ж. Ось привіз свою родину подивитися на відкриття йолки. Все дуже подобається, все дуже красиво. Багато позитиву, настрою. Звісно, подобається. Це все-таки праздник, і завжди чекається чогось цікавого, волшебного. А ось перед відкриттям ялинки у парку Глоби містом прийшла карнавальна хода. Таке костюмоване дійство влаштували у Дніпрі вперше. Ми так маємо надію, буде дуже гарною традицією на наступні роки. І Новий рік буде починатись з такого костюмованого карнавалу. Понад 2000 містян вбралися у наряди символів року, казкових героїв та персонажів народного фольклору. Організатори обирали найкращі костюми. Потрібні якісь веселі свята взагалі на Новий рік. З цим снігом, який випав, такий гарний, дуже хороший, веселий, багато дітей, багато все в костюмах ходять, дуже класно. А після ходи запалили і лісову красуню. Один, два, три! Із гілочок живої хвої, і вона обертається. Такої немає більше ніде в Україні, запевняють організатори свята. Родзинка цього свята, цього відкриття, що ми всі разом будемо танцювати кругом ялиночки. Вона головний атрибут Нового року, але ми завжди якось не вділяємо належної уваги. Після відкриття – святкова програма. Очень понравилось, очень круто все, очень красиво. Больше всего танцы с огнем, жар птица, очень красиво было. С Новым годом, чтобы у всех всегда было все хорошо, счастье, здоровье. И самое главное, чтобы в Новом году всегда день жило. Святкові ялинки прикрашатимуть Дніпро щонайменше 14 днів. Головний символ Нового року вже також засяяв у Новомосковську, Кам'янському, Тернівці. Євгенія Москалець, Ірина Куйбіда, Оксана Багрій, Іван Біленко. Деталі підсумки.
Фетровий хендмейд проти радянських бурульок, ялинкових прикрас з кожним роком стає усе більше. Якщо раніше проблема була купити іграшку, то зараз проблема обрати. М'які, скляні, пластикові та навіть живі. Що у тренді та які прикраси до душі дніпрянам сьогодні? Про еволюцію ялинкових іграшок розповімо у наступному сюжеті. Ялинка як символ Нового року вперше з'явилася у 18 столітті. Тоді її прикрашали виключно ласощами – цукерками, яблуками і горіхами. Скляні тваринки, ляльки та дзвіночки з'явилися згодом. Раритетні прикраси обожнює Крістіна. Тримає їх у старенькій валізі. От Снігурочка, пам'ятаю, як ми завжди з сестрою ставили возле ёлки. Це вата. Всегда в виде снега було у нас на кончиках ели. Дівчина й досі вбирає зелену красуню у скляні шишки та бурульки. Каже, ці іграшки нагадують їй про зимове диво. Раніше ми брали орехи наші звичайні грецькі, заворачували їх в фольгу. Все таке було блестяще, сверкало, відражало огні. А от Наталя вже давно прикрашає ялинку хендмейд іграшками із фетру. Їх дівчина робить разом із сином. В інтернеті дуже багато викраїв. Дуже багато варіантів всіх іграшок. Подарки, можна конфетку зробити, да, Саша? Так. От дитина підказує. Поки сама працює ножницями та голкою, чотирирічний Сашко набиває іграшку ватою і клеють оленям оченята й вушка. Окрім тварин, у Наталчині колекції м'яких прикрас – рукавички, зірочки і навіть ялинки. На цьому зупинюватися не збираюсь. Тобто, в будь-якому випадку, ще хочеться зробити Діда Мороза, або якусь маленьку сову. Як такої моди на оздоблення ялинки немає, розповідає декоратор Анна. Зараз зелену прикрашають чим завгодно, але важливо знати міру. Головне не намішувати, не вішати все і одразу. Доставать чердака и пытаться украсить елку новыми игрушками, старыми игрушками, делать какую-то месиво, лучше этого не делать. Найчастіше, розповідає декоратор, люди замовляють класичний стиль оформлення. Побільше гірлянд та куль – червоних, білих, золотих. Щось домашнє, затишне та просте. Ось такою ялинкою хочуть зустрічати Новий рік дніпряни. Головне, щоб були ігрушки не одинакові. Разного размера, большие, маленькие, совсем крошки, которыми можно задать динамику, скажем так, большие внизу, чередовать их. Сучасну ялинку і взагалі можна побачити з іграшками, але без хвої. Виготовлену із мотузок, дощечок та навіть пляшок. Буває й таке, що чіпляють живі прикраси. Слышу шум, бой стекла. Прихожу, ёлка лежить, і всі стеклянні ігрушки, які на ній були, вони всі розбились. У родині Марини троє домашніх улюбленців – кіт, пес та черепашка. Каже, зимові свята для них – це час для бешкетування. Тому господарі замінили справжню ялинку на штучно і відмовились від хлопавок та конфетті. Собака боїться, собака прячеться, і кот точно так же боїться. А коли на вулиці, це дуже треба внимательно держати за поводок, дуже сильно, тому що може убіжати. А ще пильнують, щоб новорічного декору ніхто не з'їв. Найнебезпечніший – дощик. Ласують ним здебільшого коти, від цього і страждають. Лікувати пухнастиків вкрай складно. 10% гинуть, розповідають у ветклініці. Как мы шторы нанизываем, да, на ниточку, грубо говоря, точно так же был нанизан на этот дождик кишечник. И в нескольких местах он был просто прорезан, перфорирован, и животное было очень тяжелое состояние. Не радять лікарі лишати без нагляду електричні гірлянди, адже можуть уразити чотирилапого струмом, якщо той їх гристиме. Это могут быть и заболевания желудка, и заболевания печени, и заболевания поджелудочной железы, всевозможные отравления. Якщо виникла така ситуація, тваринці необхідно дати сорбент і якомога швидше звернутися до ветеринара. Так вдасться і улюбленця врятувати, і настрій не зіпсувати. Адже прикрашати ялинку варто тільки у доброму гуморі, кажуть психологи. Тоді новорічне бажання обов'язково здійсниться. Стильного, а головне безпечного Нового року вам бажають Оксана Багрій, Людмила Литвиненко, Євгенія Москалець та Олександр Довгань. Деталі підсумки. А на цьому деталі підсумки завершують інформаційний тиждень на 34-му телеканалі. Я з вами прощаюся. А на наступну неділю ми вже готуємо новорічний спецвипуск новин. Не пропустіть. На все.